Все, значит, кончилось и путешествие. Мы завершаем. Мы уже идем с той базы, мы уже надоели по тем коридорам лезть, уже скоро будет ночь, понимаете? Нам треба из лесу выйти. Так, так как мы закінчуємо путешествие, даже будет темно, мы не будем ничего снимать. И то. А хуй его знает, может пикник снимем. А может пикник снимем, да. Короче, то. Мне еще фонарик бабе внести треба. Не сьогодні, завтра вона приїде. Підписуйтесь на наш канал. В контакті, в клуб «Будь реальним», заходіть, то що посилці «Біріал 0». Підписуйтесь на «Мирний концентрат», ми теж будемо, можливо, запускати то все. Він так працює потихоньку, але ми будемо по-любому, але десь не зараз. Будемо ще запускати нову групу, коротше, «Подорожі з реальним». Та-та-та-та-та, то буде на каналі «Біріал», там буде обрізано, відкоректировано, з логотипиками все, як має бути. Кожних вихідних ми будемо прогулюватися будем по всіх краєвидах, будемо видвигатися в гори, будемо знаходити всякі такі прикольні місця. Коротше, в нас цілі конкретні нема, в нас цілі різні, в різних напрямках, тому нам може арбалетик може зробити. Ви пишіть, кажіть, що ви хотіли побачити, і ми обдумаємо і попробуємо щось зробити. О. Ну все, бай!